700 мільйонів гривень завинили дніпряни за послуги з водопостачання. 200 затятих неплатників уже у черзі на від'єднання. Комунальники кажуть, дехто з абонентів не платив за воду роками, тож суми у платіжках набігли просто захмарні. На примусовому відключенні абонентів у приватному секторі побувала Олена Мендалюк, наша колега. Приватний сектор Дніпра – перший у списку відключення за борги. Обрізай під самий край, щоб потім, коли будемо відновлювати, щоб ми могли... Водоканал готує мережі до відключення абонента, який за водопостачання та водовідведення не платив більше 3 років. Це заборгованість сягає понад 20 тисяч гривень. Ця адреса відключалася неодноразово. Люди самовільно підключалися, відновлювали знову, приєдналися до наших мереж. Тому ми розпочинаємо знову відключення, і от цей будинок перший. За водопостачання же загалом жителі приватного сектору заборгували майже 37 мільйонів гривень. Лише в одному з районів більше як 200 адрес, де живуть так звані злісні неплатники. І саме їм найближчими днями буде припинено подача послуг. Відключення триває не більше 10 хвилин. У колодязі із магістральною трубою працівники водоканалу демонтують окремий вхід до абонента. Коли ми проводимо відключення, потім для того, щоб знову відновити водопостачання, споживач повинен сплатити близько 900 гривень за відновлення водопостачання. Тобто це додатковий рахунок, який сплачується поза основним боргом. А це ті ж співробітники водоканалу розклеюють попередження про борги і про можливе відключення. У комунальному підприємстві кажуть, вже майже місяць, відколи Кабмін зняв мораторій, інформують боржників. У нас з 29 грудня 2023 року державою скасовано мораторій на нарахування пені, а також на обмеження надання послуг у разі неповної їх сплати. 700 мільйонів гривень від фізичних та 120 юридичних осіб. Такі суми боргу дніпрян перед водоканалом станом на січень. Якщо ж від абонента немає зворотнього зв'язку, комунальники переходять до радикальних дій. Пропонуємо людям заключати договори реструктуризації в цей складний час, щоб не доводити до примусового виконання, тоді до таких непопулярних засобів, як арешт майна, арешт автомобіля і тому подібне, арешт банківської картки. Але у певних случаях, у певних випадках нам доводиться робити і це. Реструктуризація боргу чи не єдиний вихід, аби уникнути примусового припинення надання послуг, розповідають фахівці. Ті люди, в яких виникли скрутне становище фінансове по оплаті заборгованості, вони можуть звернутися до абонентських відділів водоканалу або до відділень ЄРЦ з заявою щодо реструктуризації наявного боргу. Відключення від послуг проводять, якщо борг перевищує 5 тисяч гривень, розповідають у водоканалі. І це вже почали у приватному секторі на черзі багатоповерхівки. З Дніпра Олена Медрюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».